У зоні проведення АТО ситуація загострюється. Щохвилини, рапортують у прес-центрі АТО, збільшилася кількість обстрілів терористами українських позицій. Від учора їх зафіксували 22. Бойовики гатять як з мінометів, так і з важкого озброєння. Вночі йшов запеклий бій за новий термінал Донецького аеропорту. Добряче дісталося і населеним пунктам Авдіївка, Піскам, Опитному і Тоненькому. Їх терористи накрили градами, а з протитанкових керованих ракет обстріляли гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Волгогірськ, Ленінське та Гнутово. А з артилерійських систем – околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування 63 рази обстріляли позиції наших військових.